пішки чи велосипедом із шенгенською візою чи біометричним паспортом, як українці, так і поляки скористалися можливістю перейти у українсько-польський кордон. З 1 травня на Великоберезнянщині запрацював тимчасовий пішохідний пропускний пункт Лубня-Волосате. Це така, по суті, велика мрія туристів з Польщі, особливо тих, що по горах трошки ходять, бо для нас це найвигідніша дорога в українські Карпати, чи з роверами, чи пішки, правда? Но сумнів тільки такий, чи поки Україна не є в Європейському Союзі, чи це здійсниться, правда? Бо то, що воно відкрите тепер, не означає, що постійно буде відкрите. Так що треба діяти вам і нам, щоб воно функціонувало так на щодень. Туристично, без машин. Це тоді буде прекрасно. Poznając wasz kraj i nocując albo pod pałatką, albo w takich specjalnych chatkach przeznaczonych dla turystów. No przepięknie, spałem między innymi w ruinach zamku, spałem na kempingu przy trójstyku granic. Wszystkie doliny bieszczadzkie podobały mi się niesamowicie, a jednocześnie przez to, że mam rower, wielosiped taki horski na góry, mogłem pojeździć po tych górach tam, gdzie były szlaki przeznaczone do tego. Ну і хоче до вас ще вернутись. Під народну музику з хлібом та сіллю зустрічали польську делегацію на українському боці. Незважаючи на негоду, тимчасовий перехід відкрили урочисто. Аби цей проект, який ми започаткували по-європейськи, став постійним, аби зі сторони української теж доклали до цього зусиль. Хотіли б, щоб і Україна увійшла до Європейського Союзу, і тоді кордони перестануть існувати. І люди зможуть переходити їх без проблем. Адже цей кордон, який ми відкрили разом, умовний, і люди по обидві сторони кордону живуть в Карпатах. Мають спільне коріння та спільні традиції. Така акція – ініціатива польської сторони з нагоди 15-річчя вступу Польщі до Євросоюзу у рамках транскордонного співробітництва між Закарпаттям та Підкарпаттям. Ми відгукнулися, бо це дуже хороша нагода надати нове дихання співпраці двох прикордонних регіонів Закарпатської області і Підкарпатського воєводства. У нас є тут найперспективніша точка майбутнього пункту пропуску. У нас є кордон з Польщею, але немає єдина країна з Євросоюзу, з чотирьох, де в нас немає пункту пропуску. Ми вже кілька років піднімаємо це питання, от зараз будемо знову піднімати. Судячи з того, що от минулого року ми тут зробили у вересні під час Днів добросусідства тимчасовий перехід, зараз з ініціативи польської, тобто вже є очевидний прогрес. По обидва боки кордону розгорнули ярмаркові містечка. З українського боку локації, які представили туристично-рекреаційний потенціал Закарпаття, сувенірну продукцію, страви місцевої кухні, мед та вино найкращих виробників краю, аби поляки мали можливість ознайомитися з культурою та побутом срібної землі. Пішохідний перехід працюватиме протягом 5 днів із 1 до 5 травня з 8 до 20 години київського часу. Детальніше про подію підсумковій програмі «7 днів».